Черкаські гравці відправилися на збори з Шахтарем. Одразу двоє вихованців місцевого футболу приєдналися до команди Донецького клубу на навчально-тренувальний виїзд у Туреччині. Про це інформує сайт «Табло». Вакантне запрошення до збірної Ю-21 отримав Дмитро Капінус, вихованець Дніпра 80. А вихованець черкаського тренера Сергія Усаковського Олександр Ющенко проведе збори із Шахтарем Ю-19.